Херсон, яка б вона не була, але це теж команда, до неї не можна зверхньо ставитися, тому що неодноразові випадки бувають, коли зверхньо ставишся, і навіть можна і програти цю ігру, яку ми, в принципі, не маємо права програвати, якщо ми ставимо собі такі високі цілі попасти в четвірку і поборотися за медалі чемпіонату.